Свято для малечі, театральні постановки, ігри, інтерактивні розваги та конкурси. Усе це чекало на малечу на святкуваннях до Дня захисту прав дітей. Також усі отримали солодкі подарунки. Більше про веселощі дізнаєтеся у нашому сюжеті. На святкове дійство завітало близько 60 дітей. Малечу під веселу музику запрошували прийняти участь у різноманітних іграх. Я все-таки прихильник того, щоб не один раз в рік в День захисту згадувати чи на Миколая, там раз в півроку. А насправді в цьому клубі ми бачимо, що дуже талановиті аніматори, дуже талановиті педагоги, які кожного дня роблять дітям свято. І бачимо, що це маса емоцій, маса дітей, які просто щасливі. До організації цієї вечірки для малечі долучилися також школярі, які на свій смак обирали ігри, якими розважатимуть маленьких гостей. Також учні відповідали за підбір музики. Дуже весело, і я думаю, що дуже добре зробили для дітей свято, і їм дуже весело буде, тому що це свято дітей. Зокрема, для дітей організували театральну постановку-імпровізацію від дорослих. Взяти участь запросили і нас. Без зайвих прикрас можу впевнено сказати, що мені дали чи не найважливішу роль. Я був лавкою. На лавці сиділи принцеса. І мускає бульбашки. Так, бульбашки, лавкою мускає. У ролі принцеси була мати двох хлопців, яких ми сьогодні розважали. Публіка була задоволена нашою імпровізацією, а після завершення святкувань на дітей чекав сюрприз від Валерія Веремчука у вигляді солодких подарунків. Дуже прошу стати, будь ласка, в колі. Посадовець розповідає, що у майбутньому таких зустрічей з малечою буде більше, оскільки дарувати радість дітям – це важлива і приємна справа. Давид Берішвілі, Андрій Сладков. Правда тут.